він штовхнув мене в кімнату і сказав: «Тихо, мовчи». Він кинув мене на ліжко та сів зверху і почав душити. Я закричала, в глазах таке темніло, і я задихалась. А коли я вже прям, ну, навіть не могла набрати повітря, то він переставав душити. 16-річна дівчина розповіла, російський військовий щоночі приходив до неї в ліжко. Отак брав і казав: якщо ти будеш кричати, коли я буду до тебе домагатися, то я тобі скручу шию, а якщо ти мені не даш по-добровільному і будеш кричати, то я вб'ю бабу і брата, і тебе всі зґвалтують. У це село на Чернігівщині російська армія зайшла 3 березня. 10 числа 13 військових зайняли цей будинок. Разом з дівчиною жила її бабуся і брат. Казали, ми переночуємо у вас ніч, утром уїдемо, бабушка, ми нічого не тронемо. Росіяни залишились в хаті на 3 тижні. Брат дівчини Олександр розповідає, кілька ночей підряд провів на вулиці. Його тримали із зв'язаними руками. Росіяни дізналися, що раніше хлопець служив. Берці знайшли, форму ж знайшли. Витягнули з хати сюди на порог. І двоє сиділи, охороняли. Усі росіяни спали на кухні, їх командир у залі разом із 16-річною дівчиною. Олександр каже, чув, як сестра кричить. Смог вирватися, забіг у хату, говорив: командир, не трогай ти сестру, 16 років сестри. Він типу каже, її ніхто не трогає, вона наводчик, каже. Лягав поряд і казав, що я тебе гвалтувати не буду, але дай я тебе потрогаю руками. Ну, зжимав мене там. Захистити онучку від домагань хитрощами намагалася її рідна бабуся. Жінка робила вигляд, що погано себе почуває. Лягала поруч із онукою. Він їй наставив ножа до горла. А після війни кривдник обіцяв повернутися, щоб забрати дівчину. Каже, поїхала зі мною, ти там будеш жити у багатстві, в золоті, і я тебе не буду ображати. Я одягала 2 штанів, 3 кофти і наверх ще платок, ну, щоб... Знаєте, кажуть, що сама там, ну, спокусила. Ну, так я питалась це якось приховати. Він каже, ну, я тебе заберу до себе і будеш ти носити спідницю. Пригадує, що бив її автоматом, який носив, залякуючи родину, міг стріляти з нього у стелю. Я пам'ятаю його обличчя, пам'ятаю цей голос, все пам'ятаю. Він мені сниться кожної ночі. Як він мене знайшов уже після війни. Це перший випадок сексуального насилля, зафіксований Чернігівською окружною прокуратурою. Правоохоронці порушили кримінальне провадження. Прокурор Ігор Савицький каже, відсоток того, що вони знайдуть військовослужбовця російської армії, дуже високий. Стаття передбачає покарання до 12 років в'язниці. Це реально задіяні всі можливі служби, правоохоронні органи для пошуку і встановлення військових злочинців, тим більше, що стосується злочинів проти дітей. Вказану особу можливо засудити до покарання у вигляді позбавлення волі, яке передбачено відповідною статтею, і надалі здійснювати її пошук, розшук, точніше, територією України, а також всього світу силами Інтерполу. І у подальшому, якщо буде встановлено її місце знаходження, її доставлять до відповідної точки адміністративно-територіальної одиниці на території України, і вона буде нести покарання на території України. Цей випадок не єдиний, що трапився на території Чернігівщини, каже психологиня Світлана Ющенко. Утім, постраждалі не поспішають звертатися за допомогою, тому що або хочуть швидше забути травматичний досвід, або не завжди розуміють, які вчинки можна віднести до сексуального насилля. Сексуальним насиллям можна вважати не тільки акт зґвалтування, тобто фактично статевий акт, а це і примус, наприклад, до роздягання, приниження, щось виконувати, торкатися чиїхось органів або коли торкаються органів людини. Світлана радить усім постраждалим від сексуального насилля звертатися за фаховою допомогою до психологів та прокуратури. Чіткий меседж до неї, що те, що з нею сталося, це злочин. А в даному випадку, якщо це на фоні військових дій, то це військовий злочин по відношенню до неї. Друге – це те, що людина не могла в
вчинити по-іншому, і вона в цьому випадку все ж таки стає жертвою. Аліна Клименко, Олександр Котенко, Андрій Кузьменок, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.